це легалізація достатньо важкого наркотику марихуани. Соромно. В Україні хочуть легалізувати не всю марихуану, а лише медичний канабіс. Це не важкий наркотик, а медичний препарат, який може полегшити біль хворих на рак, зменшити кількість приступів у хворих на епілепсію, уповільнити розвиток хвороби Альцгеймера та допомогти іншим хворим. При цьому препарати на основі медичного канабісу мають бути доступні лише за рецептом лікаря. Залякування – улюблений метод маніпуляції Юлії Тимошенко. І неважливо, про що йде мова – про тарифи, пенсії чи от, наприклад, про марихуану. Соромно, Юлія Володимирівна, соромно. Фонд відродження – це не транснаціональна корпорація. Это структура, которая финансирует определенное государство, чтобы вмешиваться в чужие страны под видом общественных организаций. Соромно. Мета фонду відродження – розбудова демократичного суспільства. Фонд жодним чином не втручається в рішення органів влади. Громадські організації, які фінансує відродження, можуть хіба що створити рекомендації до закону, постанови чи для розробки політики. Але остаточне рішення все одно залишається за владою. Євгеній Шевченко став рупором російської дезінформації. То Спутник В пропонує купити, то помиритися з Росією, а зараз бреше про зовнішнє управління. За такого народного депутата дуже соромно. Це очевидне зведення політичних рахунків. Ми бачили, коли це почалось, ми бачили, з чим це пов'язано. Якщо це стосується незалежних телеканалів, то ми бачили, що тоді показували. Показували тоді тарифні майдани, які відбувалися по всій країні. Те, що невигідно було владі. Соромно. Так звані незалежні телеканали щоденно транслювали російську пропаганду, поширювали фейки та дезінформацію. Власників каналу звинувачують у фінансуванні діяльності так званої ЛНР та зв'язках з країною-агресором – Росією. Закриття каналів – не політична розправа, а впевнені кроки на шляху до системної та повної протидії російській інформаційній війні. Однак чого ще чекати від депутата ОПЗЖ, ну, крім захисту ворога? Соромно. Минулого разу, на минулому засіданні РНБО, президент звільнив низку митників, мотивуючи тим, що на митницях беруть хабарі. Але в нього ж не прийшло в голову ліквідувати митниці як такі. Якщо ви прийдете в лікарню і дізнаєтесь, що там систематично беруть хабарі, нікому ж в голову не прийде ліквідувати лікарні. Якщо ви прийдете в житлово-комунальне господарство, де люди беруть хабарі, вам же не приходить в голову ліквідувати це все. Соромно. Ліквідація ОАСКу – вимушений крок, адже цей суд неодноразово ухвалював скандальні рішення, забороняв мирні зібрання під час Революції Гідності, відсторонив Уляну Супрун, забороняв новий правопис і визнав незаконною націоналізацію Приватбанку. Ліквідація ОАСКу має допомогти відсторонити від роботи хоча б суддю Павла Вовка та його колег, яких звинувачують у корупції. Хіба що депутату дуже подобається найбільш гуманний суд у світі. Саме тому він проти його ліквідації. Соромно. Я хочу повідомити громадян України. В жодній країні світу відповідальними за вакцинацію, придбання вакцин і їхню доставку в країну не були міністри охорони здоров'я. Це всюди президенти і голови урядів. Всюди. Соромно. Знову Гончаренко не розібрався, за що критикувати президента. Питання вакцинації, як і багато іншого, на особистому контролі президента. Але це не Зеленський пізно розпочав укладати контракти на закупівлі вакцин. Це не Зеленський вручну обрав компанію Лекхім для закупівель, пов'язану з чиновницею часів Януковича. І не Зеленський провалює комунікацію про хід вакцинації в Україні. Все це – МОЗ під керівництвом Степанова, якого Гончаренко чомусь забув згадати. Соромно.